На 8-му місці – народовладдя. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про всеукраїнський референдум. Він складається із 4 питань та передбачає можливість електронного голосування. На референдум, зокрема, можуть бути винесені питання і про зміну території України. Яких результатів чекаємо та які підводні камені можуть бути? Представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук наголошує, що завдяки запропонованим змінам вперше в історії українці зможуть реально відчути свій вплив, а не сидіти за бортом великої політики. Президент України Володимир Зеленський вніс законопроект 3612, яким він вперше пропонує нову модель формування народовладдя в Україні через всеукраїнський референдум. Це є надзвичайно важливий процес для того, щоб ми мали можливість реально втілювати вже в життя ті свої бачення і прагнення українського народу, які одвічно залишалися за бортом великої політики. Чи є якісь ризики? Ви знаєте, ми працювали майже рік. Ми консультували з усіма країнами, як все-таки зробити так, щоб не припуститися тих помилок, які мали місце в інших країнах. Мені видається, що той варіант, який напрацьований зараз, він є близьким до оптимального. В Україні в Конституції є 5 стаття, яка гарантує кожній нашому народу України те, що він є вищим джерелом влади. Але, на превеликий жаль, відсутність законодавчого механізму фактично нівелює цю статтю. І тому для людей, в першу чергу, це буде можливість внести свої ідеї на розсуд українського суспільства. Якщо ця ідея буде підтримана, то саме ця ідея буде диктувати напрямок от розвитку держави і суспільства, а не десь спущена зверху чи під якимись кулуарними питаннями в великих кабінетах. Тому мені видається, що надзвичайно важливо те, що даний законопроект дає не просто можливості для втілення своїх прав, а він дає можливість і ставати більш відповідальними за долю своєї країни. Тому що свого часу генерал Гарібальді говорив, що Італію ми зробили, прийшов час творити італійців. То я думаю, що якраз цей законопроект дасть можливість справді почати творити відповідальну українську націю. Максим Сікора, ведучий каналу «Україна», наголошує, що референдум не дорівнює демократії. Дивіться, референдумне право, незважаючи на те, що це така дуже демократична штука, вона одночасно є дуже небезпечною річчю. Давайте перестанемо думати, що ми швейцарці, і не будемо вказувати, що вони там ці референдуми проводять по кілька разів на рік. Ми не Швейцарія. Це по-перше. По-друге, в такій країні, як Сполучені Штати, наприклад, референдуми там взагалі не вітаються. Після голосування по Брекзиту, я думаю, що точно 50%+ британців скажуть, що нам такі референдуми не потрібні. Після оціночного цього референдуму у Нідерландах, згадаєте, з приводу асоціації України чи там перспектива членства, що там прийшло 10 калік і наголосувало. Пам'ятаємо всі так, що Нідерланди змушені були просто відмінити або не брати до уваги ці результати референдумів. А чого ви очікуєте від українців? Які питання ви будете їм там ставити? І взагалі, референдумне право – це не дорівнює демократії. Ну, це моє бачення. Не дорівнює демократії. Демократія – це демократичні інститути, які захищають ваші свободи. Це можливість обрати свого депутата там на місцевому рівні, покращити дорогу. Глобально, депутат, який там в Верховній Раді буде голосувати за ваші інтереси. Давайте краще, замість референдумного права, краще по якийсь такий законник написали з приводу там лобізму. Да? Ну, узаконити лобізм, а не референдуми. Ну, не на часі, ну взагалі. Народна депутатка Вікторія Гриб вважає, що всі доленосні рішення в країні слід ухвалювати тільки узгоджуючи з народом. І звертає увагу на спірні аспекти законопроєкту про народовладдя. Закон о народовластві чи референдум в Україні, внесений президентом Верховною Раду, є злободневним питанням на повістці дня. Я вважаю, що всі судьбоносні рішення в Україні повинні прийматися тільки з учетом мнення народу України. К большому сожалению, остается открытым большое количество вопросов. Например, электронное голосование. Я только вчера вернулась с рабочей поездки Комитета Верховной Рады по энергетике и ЖКХ,
где мы встречались с коллективом «Доброполе Уголь», которые вышли на акцию протеста. Один из вопросов был по поводу электронной петиции, которая была зарегистрирована 8 мая 2020 года, номер 22/095-496 о спасении угольной отрасли в Украине. Вопрос был следующего характера. Принятых голосов за поддержку петиции 19 538, зарегистрированных людей 21 513. Где-то по дороге потерялись практически 2000 голосов. Это 10% от общих голосов. Вопрос. Если что-то было сделано неправильно и проводилась верификация данных, то необходимо давать обратную связь зарегистрированным, что же было не принято системой. И таких вопросов будет возникать огромное количество. В Украине многие граждане, к сожалению, не являются сегодня специалистами в компьютерной технике, и провести такую электронную регистрацию им довольно сложно. Самое главное, чтобы инструмент народовластия был в первую очередь действительно инструментом выявления волеизъявления граждан Украины, а не инструментом манипуляции общественным сознанием. Народна депутатка Інна Совсун наголошує, що опція електронного голосування та характер питань, які будуть винесені на референдум, можуть зіграти з країною злий жарт. Які є проблеми з цим законопроектом? Проблема перша – це можливість онлайн-голосування. Давайте скажемо чесно, за умов, коли бази даних можна купити в інтернеті, коли персональні дані українців є абсолютно незахищеними, ця норма є вкрай маніпулятивною. Ми не готові до впровадження такої норми. Проблема друга – це характер тих питань, які можуть виноситися на референдум. До прикладу, чутливі питання щодо зміни території України. Будемо чесні, сьогодні в Україні вкрай маніпулятивне медійне середовище. У нас немає можливості адекватно обговорювати проблеми. І якщо ми запроваджуємо норми про референдум і пропонуємо на референдум такі чутливі питання, як зміна території, то це безперечно створює можливості для маніпуляцій в медійному просторі, маніпуляцій з громадською думкою. Через це все цей законопроект в такому вигляді приймати не можна.